У Тячівській міській громаді триває розбудова спортивної інфраструктури. З року в рік з'являється все більше можливостей для активного відпочинку та занять різними видами спорту, а умови для тренувань стають більш комфортними. Великий теніс у Тячіві має багаторічні славетні традиції. Відкриваються і нові перспективи. Вже зовсім скоро юні майстри ракети та місцеві тенісисти-аматори отримують у своє розпорядження критий корт, який споруджують поряд з існуючими на території міського парку. У місті Тячів, у міському парку існують 5 відкритих тенісних кортів. Це давало можливість і дає можливість, верніше, займатися у весняно-осінній період. А для того, щоб забезпечити в майбутньому можливість занять тенісом, зокрема, наших діточок в зимній період, ми вирішили спорудити поряд з ними критий тенісний корт. Розмір даного корту складає 20 на 35 метрів із стандартними розмірами майбутньої самої ігрової площадки. Він споруджується із металевої конструкції, буде накритий тентовим покриттям. Проєкт реконструкції корту розробили в листопаді минулого року. Після тривалих тендерних процедур, зумовлених складною специфікою запланованих робіт, визначили переможця відкритих торгів – товариство з обмеженою відповідальністю КІК. Наразі на об'єкті працює субпідрядна організація – приватне підприємство «Архімід ЖБУД» з Івано-Франківщини. Будівельники обіцяють до кінця року повністю утеплити споруду. Попередньо ми монтували зовнішні мембрани, робили зовнішнє вертикальне утеплення стін. На даний момент ми вже змонтували внутрішні мембрани, вертикальні частини, а зараз займаємося безпосередньо. В даний момент виконується утеплення, загальне утеплення арок. Надалі планується прокладання електрики внутрішньої, освітлення повністю і вентиляції. Ну, монтаж вікон, дверей. Потім ще залишиться наружні роботи, зовнішні, там огорожа, і вхід. У міській владі кажуть, будівництво критого тенісного корту розвантажить спортивну арену Тячів і дозволить секції великого тенісу збільшити час тренування, незалежно від погоди. Всередині аркової конструкції облаштують тенісне поле завдовжки у 22 метри та 16 метрів шириною. Найближчим часом заплановано узгодити з підрядником варіанти опалення б корту. Проєктом передбачені й посадкові місця. Основа вже асфальтобетон, вона вже закладена, зроблена, і зверху буде трав'яне покриття 15 мм висотою. Це дасть можливість забезпечити належний відскок м'яча для зручності занять спортом наших діточок, і не тільки, а й любителів тенісу, аматорів тенісу, проводити різноманітні турніри як місцевого, обласного, загальноукраїнського рівня і навіть міжнародного. Будують тенісний корт виключно за рахунок бюджету Тячівської міської громади. Кошторисна вартість об'єкту після коригування становить 7 мільйонів 600 тисяч гривень. З них майже 5 мільйонів залишаються на наступний рік. Завершити спорудження критого корту та здати готовий об'єкт в експлуатацію планують навесні 2021-го.